тисяч українців дізналися більше про історію своєї держави. Саме стільки учасників зібрав за місяць проект «Знай Україну» від компанії «Київстар». Кращі знавці визначалися кожного дня, а отже 30 українців вже отримали свою винагороду по 20 тисяч гривень. А Вікторія Крамарчук, молода мама з Києва, стала не тільки знавцем дня, а й знавцем цілого тижня, то отримала винагороду у 80 тисяч. Жінка зізнається, що пройти СМС-тестування було нелегко, аби отримати титул кращого знавця тижня. Вона разом з чоловіком наполегливо йшла до перемоги, навіть власну стратегію виробила. Не всі питання я правильно відповідала, тому сесія закінчувалась і прийшлось починати її заново. Во многом помог муж. Ти садились в інтернет, читали питання, ті, які я не знала, виписувала на листик так, щоб во второй сессии побыстрее ответить. Знания на процентов 40 добавились. Дізнатися більше цікавинок про свою країну і отримати за це ще й винагороду можна до 28 жовтня. Найкращий знавець усього проекту отримає винагороду за свої знання України – 1 мільйон гривень.